На Тячівщині підрахували збитки від негоди, яка пронеслася районом 12 та 13 червня. Зірвані дахи, повалені дерева, пошкоджені лінії електропередач. Така ситуація спостерігалася там. 27 числа ми підготуємо таке депутатське звернення. У нас буде сесія, і я його внесу на порядок денний. Зачитаю депутатам, і просто щоб депутати підтримали, і ми просто звернемося до Кабінету міністрів, щоб посприяти цим людям, тому що на сьогоднішній день це є велика проблема. Для встановлення завданих негодою збитків працювали комісії сільських рад. Так, за їхніми підрахунками, приватному сектору на Тячівщині, а це 90 осіб, завдано шкоди на понад 6 мільйонів гривень. А 29 комунальним закладам, школам, дитячим садкам, бібліотекам тощо 5 мільйонів гривень. Якщо той чоловік, який їздить на заробітки, бідний, який заробляє своїми руками на ту хату, будується декілька років, а за якихось 10 хвилин практично будівлю зруйновано повністю, яку треба на сьогоднішній день майже розбирати і обратно починати з нуля її робити. Велика проблема, каже Іван Фабрицій, і в тому, що люди не страхують своє майно. Так отримати компенсацію було б легше. З цих будинків, які постраждали, я практично не знаю, з них ні один не був застрахований. Тому зараз би дуже добре, це і в засоби масової інформації, це все зробити, щоб все-таки люди страхували своє майно. Загалом завдані збитки на Закарпатті на понад 60 мільйонів гривень. Такі попередні підрахунки. Найбільше постраждали будинки приватного сектору на суму близько 37 мільйонів. Об'єкти інфраструктури на понад 14. Бюджетна сфера – понад 8 мільйонів. Та лісовий фонд – більше 4,5 мільйонів. Це, у свою чергу, дає підстави звертатися в Кабінет міністрів України для отримання відшкодування.